Шановні сміляни, дорогі земляки, щиро вітаю зі світлим, радісним святом Великоднем. Величне свято Воскресіння Христового спонукає кожного з нас ще раз замислитись над вічними цінностями християнської моралі, дає нам добру нагоду наповнити свої серця любов'ю і добротою, зміцнює кожного з нас духовно. З настанням пасхальних днів пробуждається не тільки земля, а й у людські надії і сподівання на добру долю. Направимо наші світлі помисли на добрі справи та відродження української нації і ствердження української держави. Вітаючи зі світлим Воскресінням Христовим, щиро бажаю вам благодаті, добропоту, миру, злагоди та душевної величі. Нехай цей великий день дарує всім щастя, здоров'я, любові та віру в кращий завтрашній день. Хочу ще раз наголосити, що цього року свято Великодню відзначаємо в особливих умовах. Нині в Україні карантин, тож навіть це велике християнське свято, закликаю вас, залишайтесь, будь ласка, вдома. Зі свято вас, шановні земляки! Христос Воскрес!